Всім привіт! Мене звати Юрій. Ми займаємося професійно переобладнанням мотоблоків міні-трактора. До цього часу виготовляли міні-трактора з ручним підйомником. Ось він у нас такий. Зараз випробували і починаємо ставити на міні-трактора електричний підйомник з використанням електричної лебідки. Ось так він досить ефективно. Лебедка розрахована на тонну 200 тягнути по горизонту, тобто може підняти, приблизно піднімає в районі 120 кг. Тобто я стою на навеску, і вона мене досить ефективно і простенько піднімає. Всім дякую за увагу. Дивіться наші наступні, чи чекайте наші наступні відео і підписуйтесь на наш канал на YouTube.